Російські війська протягом доби обстріляли акваторію та узбережжя Миколаївщини. У селі Улянівка Миколаївського району попрощались із військовослужбовцем Віталієм Кобаком. FPV-дрони для Збройних сил України. Інженери загону «Злі птахи» вчать школярів Веснянської громади складати квадрокоптери. Російські війська 7 листопада двічі завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Також під вогнем перебували узбережжя Куцурубської громади. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Російські обстріли акваторії Очаківщини зафіксували о 7.05 та о 21.31, повідомили у військовій адміністрації. Також 7 листопада о 21.29 та 8 листопада о 6.06 під артилерійським вогнем перебувало узбережжя Куцурубської громади. Загиблих та поранених внаслідок військових атак немає, повідомили у Миколаївській ОВА. На вулицях села, на в'їзді та під домом Віталія шикуються люди. В руках квіти, готуються зустрічати борт з бійцем на щиті, живим коридором. В село заїжджає процесія, всі стають на коліна. Труну заносять у двір. Люди по черзі підходять попрощатися. Панахида. Певний час Віталій працював у школі, в якій навчався, викладаючи допризовну підготовку юнаків. Був мобілізований у квітні 2022 року. Це людина, яка... яких мало. І хотілося, щоб ми всі такі були, дотягувалися до нього, до його якості людських, до того, що до чого він от прийшов, пішов сам захищати сім'ю, захищати село, країну. І йому велика шана. Пам'ять про нього буде довго. Будуть згадувати односельчани, сусіди, друзі. Віталій Кобак обіймав посаду старшого стрільця-оператора 11-го окремого стрілецького батальйону 22-ї окремої механізованої бригади. У нього залишилась жінка, двоє дітей та батьки. Людина була хороша, приємна, всіма товаришував. Хоч він і старший за моїх хлопців на 10 років, ну вони завжди з ним дружили. Людина була хороша, сім'я зразкова. За словами побратимів Віталія, він отримав важке осколкове поранення на Херсонському напрямку внаслідок скиду боєприпасу ворожим дроном 3 листопада. Його доправили до стабілізаційного пункту, після – до лікарні в Кривому Розі. 5 листопада Віталій помер. Останні слова померлому – почесний залп. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Огляд транспортного засобу, перевірка документів та аптечки. Так контролюють миколаївських перевізників працівники Укртрансбезпеки. В результаті порушень інспектори не виявили. Водій транспортного засобу Володимир каже, відноситься до таких перевірок з розумінням. Робота є робота. Перевіряють частенько. Проверяли документы, техосмотр, страховки, наличие, желтый талон, права, аптечка, огнетушитель. Працівники Укртрансбезпеки підходять до ще одного пасажирського транспорту, аби перевірити і його. Тут, каже старший інспектор Вадим Дубяга, фіксують незначні порушення. Виявлено порушення вимог пункту 27 постанови номер 176 від 1997 року про правила надання послуг на пасажирському транспорті. Тобто, в салоні автомобіля була відсутня візуальна інформація для пасажирів, а саме, тобто позначка не курити, місця, пільгові місця для пасажирів, також трафарет, який повинен з номером маршрута бути у водія, тобто не водія, а маршрутці на задній двері. Також інспектори роблять зауваження водію щодо напису російською мовою над номерним трафаретом з проханням зняти його. За результатами перевірки складають відповідний акт. Перевізника повідомлять про порушення листом запрошенням на розгляд справи, каже інспектор. На перший раз це дається людині змога усунути ці недоліки. Якщо в послідуючому буде виявлено опять-таки самі порушення, то вже будуть накладатися штрафні санкції у вигляді 680 гривень штраф. Старший інспектор Олег Васьків каже, такі порушення найрозповсюдженіші. Найрідше бувають відсутні дозвільні документи, за що відповідальність вища.
Якщо ми кажемо про відсутність дозвільних документів на перевезення пасажирів, тобто відсутність документів передбачено статтею 39 Закону України про автомобільний транспорт, то відповідальність можлива на рішення керівнику відділу нагляду контролю Миколаївської області після розгляду вже справи. Це можливо 1000 неподаткованих мінімум. Тобто, якщо на сьогоднішній день конвертувати в гроші, це 17000 гривень. Ми складаємо акт проведення перевірки саме перевізника, не водія. Так як ми проводимо ці рейди систематично, люди, отримавши раніше штрафи, зараз мають всі документи в себе на руках, і перевізник забезпечує наявність цих документів. В результаті рейду зафіксували порушення в одного перевізника, каже Васьків. За одну перевірку зазвичай оглядають приблизно 20-30 маршрутних таксі. З 1 по 8 листопада зафіксували 5 порушень. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв. У нас є плюсовий, це живлення, 5 вольт, і є жовтий та чорний, земля плюс сигнал відео. Щоб не було зайвих завад на зображенні, ми от так його скручуємо. По-перше, воно так надійніше тримається, а по-друге, воно більш-менш гасить завади. От таку косичку ми скручуємо красиву. Інженери підрозділу Збройних сил України «Злі птахи» Олександр Воздвиженський та Максим Олійник вчать школярів складати квадрокоптери. Наразі 5 старшокласників однієї зі шкіл Веснянської сільської громади, що на Миколаївщині, долучилися до цього процесу. Зацікавило мене тим, що я вже вдома практикувався з різною електронікою. Ну, різне. І це мені як до душі припало. Та й хочеться вже допомогти, щоб швидше закінчилась війна. Для складання дронів з допомогою інструкторів хлопцям знадобилося близько 2 годин. Це FPV-камікадзе 7 дюймів. Вони можуть нести вагу до 1,5 кг на відстань до 10 кілометрів легко, досить легко. І наразі дуже велика потреба на фронтах є в цих дронах. Постійно спілкуємося з бійцями, які їх використовують, які наразі тільки навчаються, які хочуть це використовувати і це потрібно. Бо з боку нападника вже досить активно це використовується, вони перехопили деяку ініціативу, але ми не стоїмо на місці і розвиваємо цей напрямок всіми зусиллями, які маємо. Ініціатива виникла понад півроку тому. Сільська рада підтримала і виділила 350 тисяч гривень. Справа пішла швидше, каже сільський голова Леонід Мухарський, коли він зв'язався з командиром зведеного загону «Злі птахи» Іллею Шполянським. Бійці підрозділу допомогли придбати деталі для створення 20 дронів і навчають школярів. Перші дні війни наша громада активно допомагає нашим військовим, які знаходяться на фронті. Коли ми їм возили допомогу, ми бачили, що їм саме не вистачає дронів для того, щоб краще бити ворога. Чому дрони? Тому що при використанні дрона, наприклад, камікадзе, боєць залишається живим. Сільський голова говорить, рішення не придбати готові дрони, а саме складати їх у громаді, було не випадковим. По-перше, так молодь залучається до важливої патріотичної справи і може отримати навички у сфері сучасних технологій. По-друге, деталі коштують трохи більше 11 тисяч гривень, а готовий квадрокоптер – 18 тисяч. Це дуже корисна ініціатива від громади, бо наразі ми бачимо, як зараз ситуація складна з дронами, і цю ситуацію можна поліпшувати такими ініціативами досить легко. Будь-яка громада може це організувати на базі своїх територій, на базі своїх учнів, які в вільний час будуть приходити, збирати, навчатися літати на тренажерах, навчатися літати на дронах. Леонід Мухарський розповів, що на сесії 8 листопада сільська рада вирішила виділити ще 1,5 мільйона гривень на продовження закупівлі складових і створення дронів для українських захисників. Федір Бондар, Суспільне, новини, Миколаївщина. У Миколаївській спеціальній школі для нечуючих навчалася Юлія Леонович. Розповідає, тепер сюди на індивідуальні заняття приводить двох своїх дітей. Син почав відвідувати з першого класу, а дочка в цьому році почала відвідувати садок дошкільні групи. Проблема в тому, що не можуть нормально відвідувати садок. Їм потрібне спілкування серед дітей, і це велика проблема.
Я даже раньше ходила на практику, была здесь в школе на уроки химии и биологии. Мне очень нравилось. Это для меня было новое. Діти, вони чують волни, чують ритм. І вони, як коли слухання музики, вони прикладають вушка до інструменту. І я їм граю, наприклад, ведмедика. Це низькі звуки, і вони їх чують. І дуже от, цікаво, приємно, коли дітки тільки приходять маленькі, от він сидиться, прикладає вушка, і очі так от розкриваються, бо він почув. Оксана Мороз 5 років викладає уроки музики для дітей з порушенням слуху. Розповідає, допомагає пізнати світ за допомогою ритму. Навчаю діточок музиці, ритміці, володіння своїм голосом, щоб вони чули музику, чули ритм, який є в природі, який їм допомагає в житті, щоб у них координація рухів була. Тому що діточки, які мають особливі потреби, в них є в цьому проблема. От тому допомагаю подолати ці проблеми. В Миколаївській спеціальній школі дітей навчають 40 педагогів зі знанням жестової мови. Серед них – вчителька дефектових Олександра Ісаченко. Говорить, дистанційне навчання ускладнює роботу з дітьми з вадами слуху. Заняття зосереджені в основному на логопедичні, дефектологічні, на те, щоб на мовне сприймання, на робота з дітками важка, з такими особливими, але все можливо. Стараємося, щоб вони максимально могли в цьому світі адаптуватись і розуміти людей, які чують. Дітки маленькі, це така і батькам дуже важко, тому що маленьких дітей не завжди вдається біля екрану телефона або планшета посадити, да, і якесь таке спілкування, щоб дитина реагувала, відповідала. Важко. Тому ми дуже чекаємо, що закінчиться війна, щоб дітки повернулись. Взагалі в мене в класі в групі 7 дітей, але в місті знаходиться двоє діток, і періодично ми з ними займаємось офлайн. 17 жовтня цього року навчальному закладу виповнилось 90 років, розповідає виконувачка обов'язки директора Ірина Селіванова-Зеркаль. Щорічно зі спеціальної школи випускається близько 150 дітей. Наша школа – це спеціальна школа для діточок з порушенням слуху. І вся специфіка нашої роботи саме на цьому і базується. Ми надаємо корекційні послуги, ми надаємо всі ті можливості, які допоможуть дітям гарно вчитися. Так. За 90 років дуже багато яким дітям педагоги школи надали можливість так соціалізуватися в суспільстві, що вони знайшли своє місце. Дуже багато учнів відомі в спорті, вони себе реалізували в спорті. Миколаївська спеціальна школа для нечуючих дітей розрахована на 12 класів, розповідає Ірина. Станом на 8 листопада в школі навчається 117 учнів. Єлизавета Кроток, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.